Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Луки. В той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всім тій країні. Теща Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившись над нею, він погрозив гарячці, і гарячка вийшла від неї, і зараз же підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав свої руки і оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти є Син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він є Христос. Як настав день, він вийшов і пішов на самітнє місце, і люди кинулись його шукати, і, знайшовши, хотіли затримати його і не пустити від себе. Він сказав їм: «Я маю і іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я і посланий, і проповідував по синагогах у Галілеї». Успіх, який Ісус має в Галілеї, коли проповідує Євангеліє, молиться в синагогах, є іншим від цього краху, який Ісус зазнав через маловірство в Назаретанській синагозі. Ми неначе одразу бачимо євангелистом Лукою представлені два різні табори людей. Ті, котрі слухають його слово, ті, котрі його приймають, і ті, котрі, здається, його знають, так звані зрячі, знаючи його, тому що доростали з ним, але мають серце закрите. Приходить Ісус знову в Галілеї, приходить додому Симона Петра, там часто затримується. І цей перший раз, коли приходить до його дому, чує, що в цьому домі є хвора жінка, теща Симона. І просять за неї, щоб він її зцілив. Бо вже всі були свідками чуда. І коли Ісус зціляє, вона одразу починає служити. Тобто хвороба унеможливлювала їй виконувати її покликання. А тим самим робила її неначе другорядною, ну і часом могла почуватися, напевно, і тягарем. Але те, що вчимося з цього чуда, коли тільки одужала, почала продовжувати виконувати свою місію, своє покликання. І цей дім апостола Петра, Симона, здається, одразу стає такою великою лічницею, до якої приносять хворих, немічних, калік, ті, які потребують, щоб Ісус їх зцілив, і на всіх їх зціляє. Тобто з ними розмовляє і їх зціляє. І це для всіх стає неначе таким проханням, бажанням: «Не хочу, Господи, щоб ти ніколи від нас відходив. Залишайся з нами на постійно». А то ми бачимо дивну дію Господа. Зробив чудо, залишив всіх із своїм словом. Тобто всі тепер повернулися від цієї зустрічі до своїх домівок іншими, ніж ішли слухати якогось наставника, якогось учителя мандрівного. Але він, власне, продовжує бути вірний своїй місії. Має йти і звіщати добру новину по інших містах. Тому, вчинивши добро, промовивши своє слово, продовжує йти далі, шукати тих, хто потребує Його слова і потребує Його милосердя. Господи Ісусе, в такому Твоєму проходжуватися, Ти також проходив і повз нас. Також і нас зцілив, до нас промовив, нас покликав. Всі ми маємо ту мить, у якій Ти до нас промовив, в якій ми Тебе зустріли. Дай нам, Господи, з радістю пам'ятати той момент нашої зустрічі і нашого навернення.
для того, щоб і ми могли іншим проповідувати з вдячністю те, що Ти вчинив для нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.